спортивні секції, дитячо-юнацькі спортивні школи, фітнес-клуби – все це зараз зачинено, тому що карантин. Якщо ще дорослі, вони якось можуть себе мотивувати і займатися спортом вдома, то якщо питання стосується дітей, то тут, напевно, треба якась допомога. І зараз ми поспілкуємося із тренеркою з карате Ліною Яневич, яка нам сьогодні розкаже про те, як все-таки мотивувати діток, які зазвичай займалися чи то карате, чи то іншим якимось видом спорту, займалися в спортивних залах чи на вулиці, а зараз змушені сидіти вдома. І ще також поговоримо про те, як вийти поступово із карантину. Доброго вам ранку. Вітаю вас. Вітаю. Отож, секції зачинені, як я сказала, карантин, і все-таки маленькі спортсмени вдома. І взагалі, на вашу думку, чи загрожує якось такий довгий період без тренування? От вже майже 2 місяці карантину, школи закрили ще 13-го, здається, березня. Так, так, вже майже 2 місяці діти вдома. Ну, це довгий період. Як ви думаєте, загрожує така велика перерва? Хочу вам сказати, що да, в цьому є певні недоліки, але так як ми тренери, ми намагаємось підтримувати дитячу фізичну підготовку, щоб вони на протязі вже майже 2 місяців не втратили її. У нас було заплановано також багато різних змагань, і воно, звісно, все у нас порушилось чуть-чуть. Але ми зараз ведемо наші ці онлайн-тренування. Ведемо їх через платформу Zoom, можливо, вже всі про це чули, так? Звичайно, є деякі незручності, тому що в кого бувають палатки з інтернет-підключенням, тому чуть-чуть важко. Ну, але от мені цікаво, якщо через Zoom, через цю платформу проводиться онлайн-навчання та математики, то це зрозуміло. А якщо це онлайн-навчання з карате, а яким чином партнера де собі знайти, якщо це дитина? Ну, дивіться, у нас як? Тренування проводяться без партнера, у повітря удари виконуються, так. Або якщо можна попросити маму чи тата. Навіть так, так буває. Да. Ну, таке, да. Але, тим не менше, як діти? Чи йдуть вони на зустріч і чи їм подобається такий вже, скажімо, ну, зараз по-іншому ніяк, такий формат тренування? Насправді, треба велике дякую сказати батькам, тому що в нас дітки маленькі від 4 і до 12, до 14 років, і тому, якщо б не батьки, то діти, власне, б і не займалися. Тому батьки приходять з роботи, включають інтернет, включають цю програму, і от з допомогою неї ми тренуємось. Звичайно, тяжко, тому що діти роблять багато помилок в такому віці, вони тільки починають, але ми якось вже приладналися до цього, і тому я вам скажу, що дуже непогано. І такий варіант, звісно, краще, ніж би зовсім ніякого так, не було. Так, так, якби дітки собі повністю про це забули і сиділи б, і взагалі спортивно себе не навантажували. А взагалі, це може дитина взагалі втратити спортивні навики, якщо от вона просто припинить займатися? Ну, як ви кажете, маленькі діти є, які в 5-6 років тренуються, тут в них перерва майже 2 місяці. І ми не знаємо, насправді, коли карантин закінчиться, так, можливо, і більше буде. Ну, дивіться, спортивний навик, він, якщо є, він не втрачається, просто погіршується його стан. Якщо дитина вміє виконувати той чи інший удар, блок, вона його технічно знає, як виконувати, теоретично знає, але вже на практиці, можливо, вона його десь буде гірше приміняти. Тому ми намагаємося ось так ось підтримувати, щоб не втратили ці навики. І в основному дітки 4-5 років, 6, там більше йде фізична підготовка, віджимання, присідання, ось таке. Тому вони сильно не втрачають, бо ми їм на початку, поки не було занять, ми їм давали різні челенджі, проводили, там, наприклад, відіжмись 10 разів, нам батьки присилали відео, і тому навпаки, мені кажуть, це так, дітей, це навпаки захоплювало, їм це подобалось, це їм які розвага була, і там прояв фантазії, і таке. Всякі цікаве. Ну, а у вас от справді, от, як ціле, як тренування у вас проходить? Скільки часу, наприклад, ну, тренування, так, на цій платформі час обмежений, 40 хвилин там можна займатися. Ну, а тренування повноцінно проходить, розминка, потім саме заняття, і в заключній частині там розтяжка, чуть-чуть заминка, вже таке. Ну, я, наприклад, знаю, що є діти сумлінні, а є ж все-таки такі, які люблять посачкувати трошки, полидарувати. От, як ви, є такі зараз варіанти, є, що батьки змушують
змусили, включили Zoom, а дитина сидить і собі дивиться, і нічого не робить, і розуміє, що тренер не підійде і не скаже, а не зварить. Але знаєте, дуже добре, що в цій платформі Zoom можна бачити всіх дітей, бо якщо, наприклад, вести там прямий ефір з Фейсбука чи з Інстаграма, ми не бачимо аудиторію, так? А в цій платформі ми всіх бачимо, тому можемо зробити зауваження, і радує те, що батьки з боку сидять, воно виконує, і якщо дитині зробиш зауваження, то вона вже на нього, певно, якось відреагує. Ви як тренер, як людина спортивно підготовлена, що ви скажете, які поради для тих діток, які все-таки, ну, з тих чи інших причин не мають можливості долучитися до онлайн-уроків по тому ж Zoom? Як підтримувати свою фізичну форму? Чи є якісь рекомендації? Як часто треба присідати, стрибати, бігати для того, щоб все-таки дитина рухалася і якось була спортивно підготовлена? Так, взагалі… Для дітей руховий режим – це взагалі обов'язково. Так як у нас закрили парки, ці всякі зони відпочинку, то вони майже постійно сидять вдома, то цим мають займатися батьки в першу чергу. Бо якщо батько не заставить дитину, наприклад, в якусь навіть гру рухливу пограти, то дитина сама цього робити не буде. Тому тут більш треба залучати батьків. Звичайно, для підтримки форми потрібно виконувати самі такі звичайні вправи. Присідання, згинання-розгинання рук в упорі лежачі та прес – це такі базові вправи, які нагружають наші всі групи м'язів і допомагають наше тіло тримати в тонусі. Ви знаєте, я особисто бачила, як дітки, які ще не вміють віджиматися, вони якось качаються по цій підлозі. Так. Дозволяти таке можна батькам? Чи все-таки треба правильно вчити виконувати вправи різні? З самого початку треба вчити правильно виконувати, бо якщо дитина навчиться її виконувати неправильно, в неї воно закладеться вже на як рефлекторна дія буде, і в майбутньому вона вже і буде виконувати відразу неправильно, і звісно, що ефект цієї вправи він набагато погіршиться. Тому треба це контролювати і дітям щось простіше придумувати. Це не обов'язкові віджимання. Можна побігати з ними, пострибати. Навіть ці звичайні стрибки через скакалку навчити дитину скакати. Це вже буде дуже гарне фізичне навантаження. Ну і знову ж таки, як ви правильно сказали, напевно, батьки мають стати прикладом для своїх дітей і щось виконувати, а діти, вони ж так дивляться на батьків і все повторюють. Так, якщо батьки будуть любити спорт, то і діти також. Карантин ми розуміємо, що коли-небудь він все-таки закінчиться, цей карантин. Ваші поради з приводу того, як дітям легко поступово виходити із карантину, і чи варто для тих дітей, які взагалі не займалися, скажімо, входити в ритм тренування ось так різко? Звичайно, різко не варто входити, тому що був великий перерив аж 2 місяці, бо навіть там пропуск 2-3 тренування, воно вже дає про себе знати. Поступово. На тренуваннях також тренер має зробити меншу нагрузку, наприклад, тому що був великий перерив, менші навантаження, меншу кількість вправ, меншу кількість повторень. Це все має вже продумуватись тренером, а не дітьми. А звичайно, батьки мають привести дітей, і щоб вони назад повернулися до спортивного життя. Так, Аліна, ви окрім того, що ви тренерка із карате для дітей, ви також ще фітнес-тренерка. І ви, я помічала на сторінці у Фейсбуці, викладаєте невеличке відео, де ви показуєте якісь ті чи інші вправи. Чи ви не замислювалися про те, щоб проводити якісь онлайн-уроки для дорослих, не лише для дітей? Хочу вам сказати, що я навпаки провожу. Ви проводите? У нас так, онлайн-тренування – це у нас наш старший тренер Косар Кісян. Він проводить ці для діток тренування, а я більше по фітнесу. Провожу тренування в основному для батьків. У нас є такі мамочки-активістки, це мені дуже подобається, так. І для тих дівчат, які ось за час карантину не хочуть втратити свою фізичну форму. Я вам дякую за те, що ви до нас завітали у студію. І зараз впродовж такої теми онлайн-фітнес-уроків хочу запропонувати глядачам подивитися відео, де фітнес-тренерка Людмила Олексюк покаже, як можна вдома робити ті чи інші вправи. Ну, а вам я дякую за зустріч в ефірі. Нагадаю, спілкувалися з тренеркою з карате Ліною Яневич. Ну, і на